На зустріч зібралося близько 30 людей. Левко Тимощук розповів, на концерті зібрали майже 2000 фунтів стерлінгів. Це понад 70 800 гривень. У нас зібралося десь 70-80 чоловік. У концерті брали участь хористи катедрального храму Преображення Господнього Лондонської православної української церкви автокефальної. Голова Кременецького районного об'єднання товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Лілія Слезінська каже, ідея збудувати нове приміщення виникла в неї у 2018 році. Думаю, що це воля Божа була на те, щоб мріяти і здійснити мрію збудувати приміщення, тому що те приміщення, в якому ми зараз знаходимося, дуже сире. У цьому будинку ми знаходимося десь так років, певно, 15. Просвітянин Олег Галайчук знайшов ділянку для нової будівлі. Також він організував підготовку документації. В минулому році нам рішенням сесії від 11 жовтня нам була наданий дозвіл на розроблення детального плану територій. І вже ми буквально місяць часу тому назад нам архітектор Бунтик Олександр Олександрович, вже такий детальний план території вже є розроблений, і ці документи подані в Кременецьку міську раду на затвердження. За словами голови Кременецького районного об'єднання «Просвіта» Лілії Слезінської, тут постане невдовзі будинок «Просвіта». Просвітяни показали ділянку представнику української діаспори з Лондона Левку Тимощуку. Площа ділянки становить 200 метрів квадратних, повідомив заступник міського голови Кременця Микола Матвіюк. Проект будівлі підготував архітектор з Хмельниччини Володимир Блюсюк. У новому народному домі «Просвіта» буде діяти зал зустрічей, бібліотека та музей товариства. Цього року планують залити фундамент. Наразі члени товариства готують кошторис. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини.